Чай, но телевизійне чому світло. Кадровичок стоїть у вас, і задніше. Щось він слабо попадає. Трошки теж. Да. Так, шановні друзі, ми просимо вас вибачення, але нас сказали, що буде 5 чоловік, а студентів ми не могли залишити, тому що ви знаєте, наше майбутнє – це молодь. І якщо вже воно не буде знати, хто такий Параджанов, і що таке тіні забутих предків, то куди ми йдемо, то ясно. Ви вже вибачте, така у нас довга була зустріч в нашій Національному гірничому університеті. Годину ми зайво зайняли, ми фільм подивились, ми обговорення зробили, виступи були. От, ви знаєте, що у нас сьогодні Дніпропетровськ долучився до відзначення 90-річчя майбутнього 90-річчя, бо народився 9 січня 1924 року Сергія Йосиповича Параджанова і 50-річчя виходу у світ фільму «Тіні забутих предків» за повістю відомого українського письменника Михайла Коцюбинського, який теж, до речі, має свій юбілей 150 років від дня народження. І в зв'язку з цим ми завтра в нашому будинку мистецтв відкриваємо виставку, яка зветься «Сергій Параджанов. Дотик». Виставка, яка, ну, на мій погляд, є значущою не тільки тому, що там якісь світлини живих людей і так далі, які були поряд з Параджановим і, власне, особистості самого Параджанова. А ще й тому, що серед нас є ініціатор цієї виставки, один із авторів, відомий оператор, заслужений діяч мистецтв України Юрій Тимофійович Гармаш. Я його двічі сьогодні Сергієм назвала, хоча знаю багато років, але це Сергій Параджанов. Так що майже Параджанов. А Сергій Гармаш? Да. Ні. Сергій Гармаш – то актор в Москві, наш земляк, який закінчив наше театральне коледж. Це Юрій Тимофійович Гармаш. А, чому в мене така асоціація? Да, може бути психологічно, може. Так. Тому у нас були дві такі сьогодні зустрічі подієві при Дніпровській академії будівництва. Ми відкривали сьогодні нашою зустрічю, власне, клуб українського кіно. І це знаково, тому що у нас є кіноклуби по вузах, ви знаєте, в бібліотеках є трьох. Але це просто кіноклуби, а це клуб саме українського кіно. Тобто і його керівники, і ті студенти-ініціатори усвідомлюють, що сьогодні без української культури не можна. Вам, як людям, які займаються, власне, частиною культури, продукують її візуальний облік, ми думали, буде маленьке коло 5 чоловік, ну, ми згодилися таку зустріч провести, тому що Юрій Тимофійович не тільки прекрасний оператор, а ще й фотометець прекрасний, про що свідчить завтрашня виставка, яку я маю на увазі, ви висвітлите і приїдете, відкриття о 2-й годині в нашому будинку мистецтв, о 1-й годині прес-конференція. Будинок мистецтв, хто ще не знає, і жаль, якщо не знає, у нас створено 2 роки тому. Це структура Дніпропетровської міської ради, яка налаштована на те, щоб максимально наблизити до людей всі види мистецтва. У нас, на жаль, є поп-культура, у нас є культура конкретна, коли театр показує вистави, філармонія показує конкретне, а такого приміщення, де б люди могли реалізувати свої проекти мистецькі, різні літературні, театральні, музичні, не було. Тепер ми є, ми долучились до багатьох міст. Я не буду казати, що в Вільні є, і в Берліні, бо нам до них рівнятися далеко, але є у Львові, є у Києві, є в Одесі. Тому запрошую вас всіх, як директор цього закладу, як голова Дніпропетровського осередку спілки кінематографістів і секретар Національної спілки кінематографістів України. Юрій Тимофійович – мій колега, ми з ним сидимо бок, як то кажуть, на секретаріаті. Часу у нас небагато, от тому я йому надам слово, а ваші питання, я думаю, будуть конкретними, і матимемо ми змогу поспілкуватися. Вітя, не можу, не можу. Календар, это же... Ой, ну це ж на 1,5 години. Так. Ну, по-перше, скажу моє прізвище Гармаш, Юрій Тимофійович, оператор. Приїхав з виставкою взагалі. Це моя, як би, ідея і акція в пам'ять про Параджанова. І я свого роду віддаю йому борг, який я вважаю, що я в боргу перед цією людиною. Звичайно, якщо розповідати, за що борг, то це довго. В журналі «Кінотеатр» за 2002 рік тут ціла написана новела про першу і серйозну зустріч з Параджановим. Наступив час віддавати борги. Я вирішив, що маючи такі унікальні негативи, я вважаю, на протязі 10 років,
я його фотографував, правда, три періоди. Буквально перший період, коли він тільки вийшов з зони, буквально через тиждень-два він приїхав у Київ інкогніто, бо йому було заборонено жити в Києві. І я з дружиною поїхали допомагати йому пакувати речі, які були розкидані по всьому Києві, тому що квартиру Комітет державної безпеки вимагав, коли його судили на протязі однієї доби, щоб не було там нічого не було в квартирі. Тому в той період, допомагаючи йому пакувати речі на Тбілісі якісь, мені вдалося зробити декілька перших фотографій. Хоча я знайомий був з Параджаном, ще будучи студентом в ДІКу. Я вчився в Авгіке. На українській мові якось і не звучить, в ГІК. От. І приїхав на практику. І режисер, з яким я потім знімав дипломну роботу, Геральд Біжанов, він потім став відомим, дякуючи картинам «Самая обаятельная и привлекательная», де знаходиться на філет і так далі. От, попросив мене Параджанову, як він дальній якийсь родич, передати сценарій для рецензії. І я перший раз, приїхавши в Київ, буквально 10 хвилин був у Параджанова. А потім, уже закінчивши інститут, приїхав, була одна довга історія описана тут, і він мені подарував фотографію, яку зробив теж оператор нашої студії, оператор потім в майбутньому відомого фільму «Чорна курка» або «Підземні мешканці». Андрій Володимирович живе, правда, в Німеччині. І працював він фотографом на картині у Параджанова «Саят Нова». От, багато мав фотографій. І Параджанов подарував мені таку фотографію авторства Андрія Володимирова, де він зробив свій власний відтиск пальця на цій фотографії. От. І, звичайно, я в той час не настільки велике значення придав цій фотографії, як само собою розуміючися. Зворотньої сторони він мені подарував, написав, намалював. Це в нього як розпис, автограф. Як автограф, та, який він ставив, дуже схожі, так сказати, я зустрічаю ось і в інших місцях. І написав мені Юрчику на згадку, це була Пасха 71-го року. Так було перше, так сказати, з ним знайомство серйозне. А потім я говорю, перший раз я його вже фотографував, але я в той час не фотографував його. А вже коли він вийшов з зони, це була перша фотосесія, умовно, так сказати, кажучи. Потім я знімав фільми в Таджикистані, ще десь зв'язаний Північний Кавказ, мав можливість, заїжджав до нього в Тбілісі, і планувалося, що я навіть буду знімати Сурамську фортецю картину, спочатку один, потім разом ще з одним моїм однокурсником, але так трапилося, що мій однокурсник знімав, ваш земляк, один із самих відомих, і я вважаю, геніальних просто оператор сучасності, дніпропетровчанин Юрій Клименко такий, мабуть, ви знаєте, і так далі. А я вже в той час якось так трапилося, не вийшлося, тому що я знімав, якраз так співпало, теж картину і теж з вашим земляком, але режисером Олегом Гойдею, який тут починав. І десь він, по-моєму, на Южмаші десь там працював, і на Южмаші була любительська кіностудія, де вони з Клименко якраз теж паралельно працювали. І третій раз Параджанова я вже знімав під час таких доволі сумних подій. Це коли помер Іван Миколайчук, який знімався в головній ролі у Параджанова «Тіні забутих предків». А потім з Миколайчуком я зняв його дві режисерські роботи «Вавилон 20» і «Така тепла, така пізня осінь». І коли Іван помер, то на сороковини в село Чортарія Чернівецької області приїжджав Параджанов.
От. Він приїжджав разом з актором, який в той час якраз він знімав «Ашик Керім» і приїжджав непрофесійним актором, курдом, Параджаном, неймовірно цінив, так сказати, курдську культуру, точно так же, як перську і так далі, наприклад. І то вдалося мені там його фотографувати третій раз. Ну і два роки назад, розуміючи, що наближається доволі така дата 90 років з дня народження Параджанова, я вирішив віддати борг і створити виставку. Зайнявся фотографії, негативи в мене були 6х6, зняті не то салютом, не то пентаконом Сікс, не пам'ятаю вже навіть, яким апаратом я знімав. Звичайно, пройшли роки, прийшлося реставрувати, приводити їх в порядок. Ну, вдалося привести все в божий вид, віддрукувати. І коли я почав друкувати, так як ви знаєте, середньоформатні камери 6х6, квадрат і композиції в мене в основному були теж в квадраті, тому що ну, я сторонник Анрі Картьє-Брессона, ви знаєте, один із самих відомих фотографів світових і так далі, який фотографував завжди лейкою, одним об'єктивом з фокусною відстані 50 мм, який ніколи не займався постобробкою, тобто він ніколи не кадрував, не змінював композицію, а завжди композицію і кадрування відбувалося під час зйомки. Це феноменальний. Хто знайомий, а хто не знайомий, рекомендую подивитися, тому що це взагалі, я вважаю, геніальний фотограф, на відміну, наприклад, від Анселя Адамса, який там потім в постобробках чого тільки не витворяв із кадруванням, із обробкою, підбором фотобумаг, а це ні. От. Тому квадратна композиція, а папір 40х50, звичайно, видовжений формат. І виходилось так, якась полоска, яку жалко було відрізати, змінювати формат. Ви знаєте, виставки бажано, щоб вони були в одному, так сказати, фотографії, форматі і так далі. І тоді мені прийшла в голову така думка раптом додати до цих фотографій ще якісь і тексти. Тому що охарактеризувати Параджанова як режисера ну просто неймовірно одному. І навіть всі разом, я скільки читаю, дивлюсь, і ніколи неможливо. На жаль, фільм Параджанов, можливо, я роблю неправильно, антирекламу, але я просто в такому вузькому колі, тим більше операторів, да, цю картину Фетісова і Авідікяна, ну, це настільки далеко від Параджанова, там немає Параджанова, на жаль, його передати Авідікян і непоганий актор, але крім акторства, ви розумієте, потрібна і режисура, в першу чергу, мабуть, бути. І не спасла робота, хоча в цій картині і оператор, один із кращих сьогодні операторів, який знімав цю картину, ну, теж він не проявив себе на самому високому рівні. І картина про Параджанова вийшла доволі про генія, ну дуже не геніальна, а дуже примітивна, я вважаю, і так далі. Тому не випадково, там, наприклад, і в інтернеті з'явилася стаття і Михайла Ільєнка, який дуже цікаво, я вам вислав, до речі, про цей фільм. От. І я вирішив, щоб доповнити якось, хоча б якось відтворити той образ Параджанова, додавав ще цитати. Цитати з власних його листів із зони, наприклад, там, із Стрижавки, де він сидів, із Алчевська в Луганській області, де відгуки про нього Феліні, Антоніоні, Пазоліні, Осейна, Кіри Муратової, Балаяна, Вартанова, відомого документаліста, його товариша і так далі. Дуже цікаві є його телеграма Косигіну, наприклад.
Ну, зробивши цю виставку 36 фотографій, ну 36, хто займався аналоговою фотографією, розумію, там було на плівці 36 кадрів, я вирішив, хай буде і 36 фотографій. А потім, зрозумівши, цього мало, звернувся до свого товариша з Коста-Ріки, Вінісіо Рохаса Аріаса, який вчився в Київському театральному інституті. Я так трапилося, що з ним товаришував. От. І він теж знав Параджанова, і в нього були теж фотографії, правда, не Параджанова, а будинку, в якому жив Параджанов на Котемисхі в Тбілісі. І ці фотографії теж, я вважаю, вже на сьогоднішній день мають велике значення і цінність в тому, що цього будинку, на жаль, вже практично не існує, де жив Параджанов, так як ну, так трапилося, що його продали, його перебудували, немає тієї аури, немає тієї атмосфери. А Параджанов, як людина, яка і в руках із покидьків сміття і барахолки робила речі неймовірної красоти і художнього значення, то все це було, ви можете побачити на фотографіях, як це було все оформлено і в колажах, і в малюнках, і так далі. Приєднався Вінісіо Рохас, потім перші дві-три експозиції цієї виставки були в нас двох, потім я ще приєднав Володимира Піку, оператора і режисера нашої студії «Хроніки». Він теж пару разів знімав Параджанова, будучи в Тбілісі, і знімаючи фільм про відомого художника нашого Гавриленка, з яким Параджанов дружив. Він приєднався, 12 фотографій, і потім мені вдалося зв'язатися з старим своїм приятелем, теж оператором, але він живе у Франції, Олексій Терзіїв, уже років 20. І якраз його самі ранні фотографії, 4, правда, всього фотографії, але вони зовсім інші, вони всі постановочні. І взагалі фотографій Параджанова існує неймовірно багато. По-перше, був тбіліський фотограф Юрій Мечетов, який жив рядом, який там довгі роки рядом, кожного дня його бачив, то, о, дякую, то навіть видав книгу, де всіх фотографій загальна сума 1500 фотографій. Більшість з тих фотографій, вони, звичайно, постановочні, тому що Параджанов, так сказати, завжди творив кадр. Тобто просто так сфотографуватись для нього це було нецікаво і неможливо. Він кожний кадр перетворював в якусь композицію. Він весь час творив. Мозок у нього працював. Я таку людину в житті більше не зустрічав. В нього, навіть він мовчав, щось говорив, а він весь час щось або робив руками, або я відчував, що в нього працює мозок в якомусь напрямку. Ну, це була абсолютно непобутова, небитовий чоловік, як так сказати, який побут йому був абсолютно нецікавий, такий пересічний. От. І мої фотографії в якійсь мірі відрізняються від тих фотографій, які в основному існують, дуже цікаві, неймовірно цікаві постановочні фотографії, де композиції творив сам Параджанов. Мені взагалі було цікаво зняти Параджанова ті моменти, коли він не бачить, що його фотографують, більш документального такого плану. Ну, це рідко мені, звичайно, вдавалося, хоча трішки завжди є присутність його відчуття, що він відчуває, що його знімають. І декілька фотографій, які мені дуже подобаються, теж які він абсолютно не бачить. Це, наприклад, фотографія, зроблена в Чортереї на батьківщині Миколайчука, коли стоїть Параджанов з калачем на сороковини по смерті Івана з чаркою горілки, яку йому налили, і він на якусь секунду задумався. І мені вдалося в цей момент, як казав Анрі Картьє-Брессон, той рішаючий момент, не на секунду раніше, не на півсекунди пізніше, вдалося, так сказати, зробити експозицію. От. А такі фотографії з Параджанова я люблю, тому що вони
інші. Хоча там багато і постановочних. Ідемо ми по Тбілісі, я привіз якісь йому фотографії, які я вже зробив, наклеєні на картон, перев'язані якоюсь вірьовочкою, так сказати, ідемо, якийсь цікавий двір, я бачу, який цікавий двір, хочу, говорю, отут я вас фотографую, Сергій Йосипович, він швидко сідає на якийсь випадковий диванчик, який він там, дуже цікавий такий двір, якщо відвідаєте виставку, побачите, або інший демо, один із самих цінних кадрів, який я дуже ціную, це ми теж проходили по Шотару Ставелі, і йде маленька така вуличка, яка називається провулок Тараса Шевченка. Провулок Тараса Шевченка стоїть перед Жаном з цими моїми фотографіями і показує, значить, і вивіска КГБ при Совєті міністрів Грузинської ССР, і він мені в цей час розповідає про те, що він і тут 11 місяців теж просидів. От, за свої слова, тому що людина, як ми сьогодні говорили, і фільм, який ми дивилися, неймовірно вільна людина, людина, яка завжди говорила те, що думає. Можливо, ви всі знаєте, так сказати, що коли він зняв «Тіні забутих предків», фільм, це був вибух, це була зовсім інша кіномова, незрозуміла для особливо для верхів. Звикли зовсім до іншої мови. Вам, молодим, це важко, мабуть, буде навіть зрозуміти соцреалізм, який у нас був, і як все це робилося. Документальне кіно дуже часто робилося постановочно, організаційно, а художні фільми були настільки просякнуті ідеологією, політизовані і так далі, що це був вибух. Вибух, в першу чергу, по кіномові, яку він створив, продовжуючи, я вважаю, все-таки продовжуючи традиції Олександра Петровича Довженка. Але це зовсім інший крок, зовсім інша стилістика і так далі. Коли його визвали в ЦК Компартії і сказали, ми посилаємо ваш фільм, треба було якийсь фільм послати в Аргентину, Мар дель Плата на кінофестиваль, вирішили, яким чином, це чудо просто, так невідомо, як би склалося взагалі в подальшому, але вирішили цей фільм послати. Визвали його в ЦК Компартії, щоб провести з ним бесіду. І один із секретарів по ідеології, ну, такого плану, як Кравчук потім був, але хто там, я не пам'ятаю, якось Ляшко, чи не пам'ятаю точно. От, і сказали, що ми вас посилаємо, і кого ви візьмете з собою в Аргентину, або Миколайчука, або Кадочникова. На що Фараджанов сказала, як так, я можу їх розділити, вони мені обоє дорогі, а чому не можна взяти двох? Кажуть, ну ви знаєте, це дорого, тим більше Аргентина, а з вами ще повинен поїхати наш представник, а обов'язково в ті часи без КГБ, без супроводу, мінімум капітана, ніхто за кордон в таких випадках не попадав. І коли Параджанов це почув, що немає грошей, він сказав, ну якщо у вас немає грошей, то можете взяти мені квиток в одну сторону. Ви можете собі уявити такі слова в ЦК Компартії України в ті часи, 64-й чи 65-й рік. Це взагалі неможливо. Навіть думати дехто так боявся, а Параджанов міг це сказати. От, розумієте? Я сьогодні вже третій раз... Ви наговорилися, Юрій Товіч. Ні. Попийте водички, у них є конкретних декілька питань, тому що це оператори, фільми, я думаю, вони подивляться, на виставку обов'язково прийдуть. Я хочу закінчити, Валентина Володимировна. Ти бачиш, як ви втомились. Існує така форма ронда, така ото закруглена, треба ж його якось закінчити. І коли він став уже зовсім виїзним, він готувався в поїздку на якийсь кінофестиваль, а людина, я говорю, людина, яка весь час щось робила. Він своїми руками
шив костюми, він своїми руками відстирував кусочки, клаптики від перських коврів, які в тбілісських будинках були для витирання ніг. Там пацани йому збирали за цукерки, а він їх відстирував, шив костюми для сурамської фортеці або для шивки Ріба. Він пошив собі спеціально костюм. Ну, костюм – це щось таке середнє між римською тогою і костюмом вікінга. Я не знаю навіть, як його характеризувати. Це чисто параджановський. Він вже був доволі тучною такою людиною, тому що у нього в зоні і рахіт починався від праці в кавернолунях. Тобто він пожив його такий вільний і так далі. Коли він прибув і прийшов ну, кудись на фестиваль, то охорона, яка пропускає дрес-код, ви розумієте, то його не пускали, почали йому говорити, так сказати, що смокінг, смокінг. От, де ваш смокінг? Ну, він англійської мови не розуміючи. Він розвернувся і швидко пішов. Але через декілька хвилин він з'явився зовсім в іншому вигляді. Він десь по дорозі побачив табличку, на якій було написано «No smoking». Він її зняв, повісив на шию, прийшов «No smoking». «No smoking». Його пропустили. Звичайно, там вже хтось з організаторів фестивалю. І такий, розумієте, фантазія у людини, яка просто вирувала. Я був свідком неодноразово, так сказати, будучи в Тбілісі, там, відвідуючи разом з ним театр Шота Руставелі, дивлячись Річарда, потім зустрічі там Софікочі, Аурелічі, Хіквадзе, все інше, молоді. Я бачив, як просто від нього брали всі ці ідеї, тобто з нього фонтанували ідеї в усьому плані, в усіх абсолютно аспектах. Я бачу, як художники, задавши йому питання, він міг довго мовчати, потім раптом сказати їм фразу, і вони бігли готувати якісь ескізи, сцен оформлення і так далі. Ну, це я так коротко, тому що розповідати, я думаю, що ви багато і знаєте, і читали. Рекомендую, крім фільмів, подивитися, от Валентина Володимировна, я думаю, дасть вам можливість скопіювати, хто не бачив, фільм Ширмана «Небезпечна вільна людина». Фільм є документальний Романа Балаяна «Ніч в музеї», по-моєму, називається. «Ніч в музеї Параджанова». Є неймовірно цікаве інтерв'ю, яке зняв Юрій Герасимович Ільєнко, покійний, у Параджанова в Тбілісі на квартирі. Тобто матеріали є, тому що така багатогранна людина, яку ну, неможливо. Ні десятками, сотнями фотографій, ні десятками фільмів. Я просто щасливий, що я бачив його, чув, слухав і так далі. І взірець на все життя і на все життя подяка цій людині. Тому що такі зустрічі в житті багато чого, так сказать, дають. Розумієте, я перше, що він це неймовірна історія, вона в мене описана в новелі, яка називається «Нелітературні спогади оператора». От, в журналі опубліковані в журналі «Кінотеатр» тут, де стаття і про мене, і мої, так сказати, зустрічі з Параджановим, і неймовірно цікаві історії. Але я не буду відволікати час на це. Можливо, ви хочете зі мною як з оператором поспілкуватися, то скажу. Звичайно, я і на сьогоднішній день знімаю, ну, тому що кіно в цифрі, я і викладаю, веду два курси фотографів в університеті культури у пана Поплавського, який співає. От. І ну, у нас кафедра операторська дуже гарна. У нас дуже гарний склад. Віталій Зімовець, оператор, який, можливо, там, мабуть, думаю, всі ви бачили «Пропалу грамоту». Оце, який веде курс.
Едуард Тімлін, який якраз є оператором фільму Ширмана, про який він документаліст, хоча він зняв одну чи дві картини художні, і інші викладачі, тобто всі оператори не теоретики, а практики, які, так сказати, на самі пройшли весь цей шлях. Я теж починав з освітлювача студії телебачення в Харкові, це було, правда, дуже давно, і по мережам, і освітлювачем, і робочим сцени в театрі, все пройшов. Знаю, що таке телебачення, тому що брат був головним оператором харківського телебачення в свій час. От. Для телебачення я знімав серіали, і гарні, про які я з задоволенням скажу, і ті, про які я не хочу згадувати, бо зняти за 3 місяці 24 серії, це, уявляєте, оце повний залівонський. Ну, от, і нікуди, так сказати, ти не втечеш, коли 25 хвилин в день треба зняти, а ще два переїзди при цьому, то інколи і зйомка з двох-трьох камер, а ви як оператор розумієте, як поставити світло, навіть на ту ж восьмерку, от, щоб воно було виразно і для... Звичайно, є схеми усрідньомного такого світла, вони розроблені, ну от... Я студентам показую я американські ці ролики, які смішно інколи дивитися, але рекомендації, як ставити, так сказати, світло. От. Але кожен повинен ставити його по-своєму. Але для цього потрібен час. Я працював для телебачення, знімав 4 роки, поки кіно було в загоні, знімав мисливську програму. Ні пуха, ні пера, так сказати. Зробив 54 програми, неймовірно щасливі і інколи навіть сумую за цією роботою, тому що це неймовірно цікаво, репортажна, так сказати, зйомка, полювання, коли це не просто фіксація, а коли в тебе автор, режисер думаючий, от, і коли ти сам заражаєшся цим, це неймовірно цікаво. Є програми, які я їх зберігаю, храню, в мене вони як бальзам на душу, подивившись на якусь роботу, де щось вдалося зробити. Ну, а зараз, ну, для телебачення знімав, звичайно, і мило таке, як «Бальзаковський возраст» і «Всі мужики СВО», там 12 серій, я 10 років в Москві відпрацював, або «Адвокат», «Пріск» там і інше. Ну, от, зараз готувався до картини про Богдана Хмельницького, але якраз спонсор картини ваш земляк, пан Веретенніков. Але сценарій, звичайно, я мовчу, я без коментарів. Ну, є режисер дуже цікавий, який, можливо, ви чули його прізвище Маслобойщиков, «Шум вітру» і... «Мишиний король». Це неймовірно цікавий такий креативний дуже режисер, але, на жаль, я не можу, я три рази розмовляв, правда, я так зустрічався в Києві по телефону з паном Веретенніковим, пробував його умовити, щоб він віддався цьому режисеру і не вимагав того, що він хоче, що це можна... Ну, неможливо, розумієте, в чому справа. А Маслобойщиков запропонував дуже цікаві, так сказати, речі, і це дійсно можна було б зробити справжнє кіно, мистецтво. Я говорю, так сказати, ну буде в титрах. По мотивам вашої повісті, що ви там генеральний продюсер, всі ордена, медалі будуть належати вам, ніхто не претендує і так далі. Ну, на жаль, знаєте, я так відверто говорю, тому що вже немає сил. Я 5 місяців ці волокіти, розумієте, художники, скільки проробили роботи, зробили, так сказати, я об'їздив пів України, скільки зробив вибори натури. Тут хтось із вас, мабуть, бачив мої фотографії вибору натури, так, бачили ж. От, дуже багато. Вклавши стільки праці,
і так далі. Після цього за тиждень до зйомок і так, ну, не буду про це, ладно, це приватна бесіда. А тепер перейдемо до, якщо вас щось цікавить конкретно, розумієте, щоб я не віщав, оракул приїхав. У вас в 78-му році ви знімали фільм «Алмазна тропа». Да. От, і там багато зйомок на натурі. Так. І, відповідно, це дуже було багато роботи, правильно? От, і там дуже два актера практично, да? От, і... Яка сложність була в постановці світу, там багато животних участвувало, і там є кадри, там, де пожар там є. І це случайно було, пожар був случайний, або це була все-таки постановка? Знаєте, скільки багато, зараз спробую згадати пожежу там. В тайзі пожежа? Так, да, пожежа в тайзі, там дуже так багато звірів там різних бігає. Ага. Це ж дуже так серйозно. Ну, що... звірі, частково і звірами, так сказать, ви знаєте, треба, ми вміло, значить, скористувалися якимись матеріалами научно-популярного кіно і так далі. Звичайно, ми не все знімали, наприклад, такі як пожежі, там і хронікальні кадри, а до зйомки. Розумієте, художній фільм, а це був перший, я оператор першого багатосерійного українського фільму. Тому що це він був, знімався на базі студії «Київнаукфільм» при участі «Інтеральянс» фільм «Німеччина». У нас знімалися там німецькі актори. Ось, знімали ми в Санкт-Петербурзі частково. Частково я два рази виїжджав з невеликою групою, ми навіть виїжджали, я там тиждень в Зімов'є, так сказать, де нас закидали, Бог його знає, бронетранспортером якимсь в глибину тайги, щоб знімати там такування, тітірі, о, ще щось і так далі. Потім всякі проходи з дублерами, в Забайкалі, в районі Улан-Удэ знімалися. А як не смішно, основні акторські сцени. Ми знімали в шикарних умовах. Ми жили в готелі Ялта, в місті Ялта. І буквально 300 метрів від готелю Ялта є там таке дуже цікаве містечко, де до цього часу там скалолази тренуються. І до того часу там знімалося декілька фільмів. Там фільми Чироу, Птушко, Сказочніков знімалися. От ми знімали акторські сцени там. От. І частково знімали в Білорусі, тому що потрібні були болота, якісь тайга. Це під Гродними знімали, так сказати, теж там десь, мабуть, днів 20 жили в Гродно, виїздили і знімали в болотах, на річках, видаючи все це за... Ну, кіно ж ви знаєте, це наполовину обман. От, а особливо сучасне, коли міф, вже... Це міф, не обман, міф. Міф не обман. Не вірте, вас обманюють. Я зараз ще все малюють, розумієте? Звук дублювали або писали живою? Ну, ви говорите, в таких комфортних условиях писали актерам. Звук потім дублювали або живою? Так, на той час ми знімали в основному камерами «Конвас», «Автомат». Хоча тоді вже були синхронні двигуни і так далі, але цей конвас-автомат, він стрикотів як автомат, тому записати, звичайно, звук було важко. Я от якщо згадали, ви оператори, то не анекдот, а таку виль вам розкажу. Якщо ви знаєте, в свій час були камери, які? «Родина», «Дружба», «Конвас-автомат» і так далі. От одна зйомочна група студії Довженка поїхала знімати в Прибалтику художній фільм, який був зв'язаний з вітчизняною війною, якимсь там восстанням литовських партизан при наближенні радянської, так сказати, там, армії і так далі. І литовські там подпольщики восстали. Ну і приїхала туди зйомочна група, і один із замдиректорів, такий відомий у нас був цікавий адміністратор, і він же обов'язково завжди знімався в фільмах, Сергій Шемітіла, в якийсь день пішов на головпочтам, так сказати, щось відбулося, поламалася камера. Одна, а потім вийшла з ладу друга.
він прийшов на головпочтамт, а він людина була з юмором, і він дає телеграму, дає передати телеграму. Ця дівчина, яка приймає, читає: «Родина відказала, дружба підвела, восстання назначено на завтра, танки прибыли, вишліть хоча б пару конвасів автоматів». Це на кіностудію Довженка. Ви уявляєте, ця дівчина, яка приймає телеграфістка, коли вона побачила, вона побледніла, зразу схватилася за живіт, сказала, що мені погано, вибачте, секунду. Він нічого не розуміє, що вона побігла, а через 2 хвилини з'явилися 2 дюжих хлопців, таких китайських плащах світлих, взяли під руку Сергія Шемітіла, відвели в участок і 2 суток вибивали з нього, де танки і яке це востаннє, розумієте? Мобільних телефонів не було, зв'язатися з Києвом це було не так-то просто. Оце такий просто як жарт про камери. Студентам розповідаю, щоб запам'ятали назви камер, тому що тому звук, звичайно, писався, але чорновий, а потім, звичайно, була тонірувка, озвучення і так далі. Хоча якісь інтершуми, звичайно, і в ті часи вже була, по-моєму, у нас репортер, був магнітофон, і, по-моєму, вже Награ 4 була, я вже, ви знаєте. Вінгерська Награ. Так, Награ, вже це був шик. Награ, звичайно. Ну, у нас, по-моєму, була Награ, тому що все-таки німці в нас 2 актори з Німеччини знімалися. От, і тому, я кажу, щоб не впасти в грязь ліцом, то нам, мабуть, єдину Награ на студії віддали нам. А можна вас спросити, ви упомянули по поводу зйомки на кілька камер і проблеми зі світом? Угу. Ну, ведь є сцени, коли... По разным причинам. Сейчас же деньги всем правят. Но нет возможности снимать дубль одну камеру, переставить, снимать дубль. Удобнее гораздо, особенно когда какая-то динамичная сцена. И приходится жертвовать светом, там, потом уже на цветокоррекции выравнивать изображение. А если там, ну, как вот в Голливуде, они снимают на 5, на 6 наверное, камер, гораздо больше. Как они решают проблему света? Ну, во-первых, на цветокоррекции можно что-то подогнать по цвету, а по свету уже вы никак его... Не, ну, если снимается в RAW, то можно все что угодно. Да нет, ну извините. Вы послушайте ответ. В RAW я тоже и фото снимаю в RAW, и кино сейчас снимаю, так сказать, в RAW и так дальше. Но сам характер света... как можно изменить свет? Если есть соотношение света и тени, раскладка, если есть какие-то контровые, есть какой-то... Я, например, очень считаю, что в кино, конечно, в телевидении это сложнее, это такое понятие, как рефлексы. Вот со студентами, когда начинаем снимать гипсы или портреты, и, казалось бы, ну, у всех, так сказать, 5 основных источников света, вы все их знаете. И схемы света практически все тоже известны, особенно ничего нового не придумаешь. Рисующий, заполняющий, контровой, фотовой, моделирующий. Но именно я считаю, что нюансы как раз решают, так сказать, вот все. И особенно моделирующий свет. Вот если нет моделирующего света, вот со студентами работая, так сказать, гипс, портрет, а потом небольшое кино, нету рефлексов каких-то, мертвый кадр, вроде правильный свет поставлен, правильная подсветка, все правильно сделано, но какое-то мертвое, неживое, искусственное. Почему? Потому что нас вот окружает, я считаю, откуда это идет. Одно дело свет какой-то черной или серой коробочки, другое дело, когда мы находимся вот в этом, допустим, интерьере, стоит, допустим, это будем считать рисующий, заполняющий, но вот отсюда идет рефлексирующий такой, от пола тоже идет какое-то отражение, которое играет. И вот эти как раз мелочи, казалось бы, вот эти нюансы, вот в этом и отличие. Возьмите те же картины своего
земляка Юры Клименко и так дальше. Вроде бы это, а вроде и кадры той же крупности, вроде и свет тот же. Но еще бесспорно и работа с художником, с режиссером. Но важный момент, когда режиссер тоже образованный человек в изобразительном плане и понимает, что такое колористика, что такое гармония цвета. Когда художник по костюмам, который что-то понимает в колористике и в цвете. А когда я вот привожу пример, значит, снимал я на Киев телефильм одну работу. И снимали мы на натуре, в интерьерах, и надо было одну сцену доснять в павильоне. Павильон – это бывшее овощехранилище, в котором, так сказать, сделан этот павильон в нарушении всего. То есть расстояние между декорацией и стеной 1.5 метра. Вот. Даже если ставить какой-то свет элементарно, я осветителей проверяю, закон обратных квадратов, вы знаете или нет? Но я считаю, если оператор не знает вот этого закона обратных квадратов, молодой, и он не понимает, что одно дело прибор находится на расстоянии 2 метра от актера и находится на расстоянии 10 метров от актера, один и тот же рисунок можно создать, одну и ту же силу света. Но уже распределение в пространстве света совсем другое. Понимаете, когда декорация не так неправильно построена, когда приборы крепятся на струбцинах просто на саму декорацию, вот, когда в основном используются приборы, так сказать, кинофло и так дальше, это одно. И когда я захожу и в эту декорацию уже готовую, использованную другой картиной, и я вижу декорацию, которая по цветовому тону совпадает с цветовым тоном лица. И не только по цветовому тону, а и по насыщенности, и по светлоте. Вот я еще, кроме того, читаю предмет такой, как цветоведение, по украинскому колерознавству. И зачем я студентам объясняю, что такое цветовой тон, насыщенность и светлота? Чтобы он мог нормально на профессиональном языке говорить с тем же продюсером и режиссером, что нельзя делать декорацию, где идет не локальное освещение, а общее освещение. Делать одинаковый тон, светлоту и насыщенность, это все разные вещи, с фоном. Что мне делать? А тут еще художник по костюмам, которая себя называет стилистом, а не художник, это и гример, который себя называет, я стилист, а я вот работала там на таких представлениях шоу. Я говорю, извини, шоу одно, подиум другое, кино это совсем третье. И она приводит мне актрису, одетую тоже в этот же цветовой тон, этой же насыщенности и этой же светлоты. И что оператор в этой, что я могу в этой ситуации сделать? У меня все, актер размазан, он с этим фоном слит по всем, так сказать, абсолютно параметрам. Поэтому оператор может стать оператором, по-настоящему снять хорошую картинку, как говорят, только когда его режиссер понимает что-то или отдается оператору, что если оператор понимает, и рядом его окружают или слушаются его, или сами понимают и что-то это. А в одиночку в художественном кино ты не пробьешься никак и никогда не сделаешь что-то выразительный кадр. Вот моя точка зрения. Нет, а по поводу все-таки... Хорошо. По поводу света. Справить нельзя на цветокоррекции, я считаю. Поэтому я как раз о другом спрашиваю. Что делать? Да, на цветокоррекции можно, так сказать, да, изменить цвет, изменить там немножко общую насыщенность. Подровнять чуть-чуть. Подровнять. Ну, это чуть-чуть. Мешает. Вот. А в общем, так сказать, это уже, так сказать, не исправить. Ну что, существует система, вот она, вы помните, первые такие сериалы, мыльные вот эти, и так дальше они к нам пришли с Латинской Америки, хотя разработано это было в Америке, система сетов, знаете, да?
Вот. Латинской Америки с этой типа кругу, так сказать, сделаны. Вот. Во многих странах они в ряд. И точно так же, допустим, в Москве на некоторых вот студиях продакшн, которые мыло это снимают, то есть где стоит уже заранее стандартный практически свет, разработанный по определенным, правда, тоже схемам и так дальше, под определенные какие-то композиции, мизансцены, и под эти композиции, мизансцены, сеты, это трехстенка. В кино настоящем всегда четыре стенки. Ну, до съемки какие-то и на одну стенку могут, но в принципе декорации киношные – это четыре стены. Для мыла это трехстенка. И, соответственно, внутрь почти что никогда камера даже не въезжает при этом в мыле. Вот, ну, три камеры, она снимает одна мастер-план, а те снимают или восьмерку, или крупные планы и так дальше. И усредненный свет. Вот я знаю, что на некоторые проекты, например, на тот же «Не родись красивой», которая, так сказать, и большинство этих проектов, которые содраны с клише от зарубежных, зарубежный продукт, проектов и так дальше, приезжали мастера по свету, которые устанавливали свет. А свет этот заранее разработан. Вы знаете, я, честно говоря, в этом плане не работаю, но вот я знаю двух молодых ребят, главного оператора с канала СТБ. Вот, там очень хороший оператор, сейчас выскочила, по свету есть, вот, который вот многие программы делает. Вот, они существуют, есть программы, благодаря которой вы можете нарисовать свою, так сказать, декорацию и сделать схему света под свою, так сказать, мизансцену и так дальше, под свой объектив, заранее не придя в павильон и думая, откуда. А шло это еще от японцев, которые давно уже в кино делались макеты, маленькие осветительные приборы, и которые, так сказать, поиск света шел на стадии подготовительного периода. Точно так же сейчас вот методом вот этого, где вы можете в компьютере, все прочее, устанавливать прибор в любом, так сказать, месте, делать его шире, уже, мягче, жестче и так дальше. И все зависит от этого. Но они находят какие-то усредненные схемы. Я, честно говоря, пробовал. Вот на этом 24 сериях я месяц снимал экспедиции Юрьев Польский и Переславль Залесский. Удивительные такие русские городка сохранившиеся. Потом месяц интерьеров и месяц павильона на территории бывшего завода Лихачева, автозавода. Громаднейшие павильоны в бывшем аккумуляторном цеху. Вот, система труб, на которые вешаются все эти приборы, осветители, как мартышки, там это бегают и устанавливают этот свет, поправляют, поэтому особенно часто его туда не погонишь. Поэтому такой обязательно контровой свет, бесспорно, чтобы отбить это все, так сказать, от фона. Откуда ты стараешься этот, если, допустим, два действия какое-то друг напротив друга, значит, соответственно, ставишь такой свет, чтобы для этой еще сцены можно, так сказать, найти, что есть хоть какой-то рисунок и есть светотень, какая-то игра. Ну, это все иногда стоит свеч, а иногда нет. Хотя вот у меня жена там упала сейчас на какие-то американские детективы, сын скачивает, там «Менталист» какой и так дальше. Вот. Они сняты насколько качественно и насколько сняты по свету. Во-первых, существует такая профессия в западном кино и телевидении, как гафер. То есть это мастер по свету, который профессионал.
Понимаете, у нас в большинстве приходится как? Оператору объяснять даже, что такое закон обратных квадратов. Мне приходилось работать со светителями, которыми долго приходится объяснять, что угол падения равен углу отражения. Понимаете, в чем дело? Как поставить лучше прибор, пену. Я, например, очень люблю работать с таким отраженным светом, используя, ну это не я один, это все используют, допустим, ту же пену строительную, вот которую, ну этот пенопласт и так дальше, отличный. И работая им, мы создаем, так сказать, очень такой пластичный рисунок, и мне он больше нравится, чем, допустим, софтбоксом, потому что все-таки вот фактура пены, вот она так, свет, вот это тот нюанс. Он немножко, так сказать, другой, чем, допустим, используя софтбокс такой. И недорогой. Можно и дорогой, да. Что это вот, из пены? То есть вы сами создаете этот отражатель? Нет, это обычный из пенопласт. Пенопласт. Вот такой толщины. У нас, так сказать, я всегда заказываю в группах, так сказать, вот несколько метров на метр. Одну сторону зачастую мы еще, так сказать, на всякий случай покрываем полузеркальной вот этой пленкой и так дальше. Он очень хорошо на такие вилы, на ассистент, эти вилы, там мотолини, шмотолини, рипхеты и так дальше, и ты под любым, так сказать, углом и можешь. Большие для каких-то сцен, для каких-то маленьких, вот иногда сцены в маленьких интерьерах. Вот, как светить? Конечно, незаменимый на сегодня прибор Dedalight. Маленький, удобный и так дальше. Вот, поэтому, так сказать, но даже тоже отдельные Dedalight, направленный свет. А так, на штативе я разрезаю эту пену на такие 25 на 25 примерно. Потому что ставишь большую, у тебя площадь отражения большая, а ты хочешь мягкий свет, но все-таки довольно локально. Тогда, когда ты светишь дедолайтом не на большую плоскость, даже ты сделав его самым узким, а все-таки на маленькую такую плоскость, и даешь какой-то вот эти нюансы, вот эти рефлексы. Понимаете, я считаю, что прибор прекрасный, просто им... Прибор супер. Супер. Он же придуман украинцам. Да нет, он придуман дедушка Дедо, я лично с ним знаком, Дедо Вайгер, который придумал этот прибор, вы не знаете как. Он был оператор уже довольно возраста, ну среднего он был возраста, но был без работы. Был без работы, заработка у него было мало, была, предполагалась как какая-то халтура ему. В Германии тоже, значит, халтуряют и так дальше. И ему нужен был свет. И он сидел, ел, обедал и ел тушенку. Это он лично рассказывал. И там это немецкая тушенка, такие баночки, вот точно по величине, как вот этот Dedalight. А у него валялись какие-то линзы. Вот, у него что-то было. И он решил для этой халтуры сэкономить и сделать самые осветительные приборы. И вот этот Dedo Weiger первые три прибора сделал из вот этих консервных банок, используя. Но так как он оператор был с техническим каким-то образованием, уклоном, он, значит, лампочки 12 или 24 вольта, все прочее, чтобы питаться там где-то от аккумулятора, тоже все думал. И как это сделать, значительно светоотдачу больше. И как человек думающий понял, что во всех приборах с линзами Френеля используется что? Линза Френеля и отражатель, парабола. И так дальше вот перемещение лампы между этим вместе с параболой вот изменяют. А ему пришла в голову мысль использовать не одну линзу, а, вы знаете, там две линзы. И использовать не просто две линзы, а одну, а линзы использовать асферические. Что такое асферическая линза, знаете, да? А, ну интересно.
Чем отличается сферическая линза от асферической? Это обязательно применяется в любом хорошем объективе. Обязательно есть пару асферических линз. Вот. Асферическая линза в аппарате, правильно, в фотоаппарате используется для того, чтобы убрать аберрацию какую? Хроматическую аберрацию. Вот. Но я же не буду вам читать лекцию, что такое хроматическая аберрация. Вот. А сферическая линза – это линза, которую нельзя нарисовать при помощи циркуля. Любая, 6 видов линз, 3 положительных, 3 отрицательных. И все кривизну можно нарисовать циркулем. А сферическую линзу, ее нельзя нарисовать. Она имеет разную степень кривизны по центру и по краям. Это сложная линза. Но она изменяет, так сказать, вот, или хроматическую аберрацию, она делает световое пятно. Если вы видите, вот если вы поставите какой-то наш советский еще Бэбик КПЛ-15 и так дальше, какое там края размыты, и падение по центру одна освещенность, потом по краям другая и так дальше, а у этого какое идеально. Вот это Дедо Вайгер сделал вот эти приборы, а теперь у него своя фирма, вот, которая очень большая. Вот. Он приезжает и в Киев, он любит, так сказать, Дедо Лайт вставлять голой рукой в аквариум горящий. Он любит на глазах, я первый раз в Москве, когда с ним познакомился, он любит на сцене бить кинофло, лампу. И так дальше, показывая ее безопасность и так дальше. У него работает целая система людей и профессионалы-операторы, среди них Алекс Беркович, который окончил в ГИК. Вот, и работает у него оператором, который и испытывает эти приборы, испытывает камеру. Вот он тоже к нам приезжал пару раз в Киев, там привозил скоростные камеры, допустим, «Фантом», которые там 1000 кадров в секунду, так сказать, дают и так дальше. Но... Юрий Тимович, я прошу прощения, уважаемые друзья, у нас 10 минут. Задавайте конкретные вопросы. Я думаю, Юрий Тимофеевич обещает нам, да, он уже устал, во-первых, повторюсь. Нет, так, вы же понимаете, что это 2 дня. Валентина Владимировна, ну, с операторами, ну, мне будет стыдно, со студентами, да, с операторами. Если что-то, конечно, их интересует. Да, их много интересует. Да. Но Юрий Тимофеевич обещает нам приехать осенью. Он наш друг. Осенью? Сейчас осень. Нет, сейчас. Следующий. Дайте дожить. Дайте воды, можно? Да, конечно. Я налью. Пожалуйста, если есть конкретный вопрос. Да, допустим, вот есть какой-то... С чего, говорите, мы будем начать работу над творческим замыслом оператора? Допустим, есть какое-то кино или ролик, вот надо его сделать. О чем? Ну, с хорошего сценария. Вот. Потом, я так думаю, с хорошего режиссера. Потом с приличного бюджета. Потом с личной мысли там, о том, о чем это кино, и найти свою стилистику. Идеальный вариант, каждая работа, каждое кино должно иметь свою стилистику, начиная о том, или это черно-белое, или цветное, или это монохром, или это использование насыщенных цветов, или это какие фильтры применить, какая крупность, какие движения, так сказать, или это статичные кадры. Допустим, вы смотрите, у Параджанова кино всегда только статика, у него это своего рода полотно живописное, на котором, так сказать, он размещает. И он очень многие сцены вот, режиссировал как? Вот он расставлял, а потом кричал там, первый пошел слева направо, третий пошел слева туда. То есть он чувствовал вот этот кадр, живописность, композиционность и свой, так сказать, смысл вот в этом плане. Вот. Ну, я считаю, в операторской работе моя точка зрения, и судя по себе, и судя по работе со студентами, конечно, самое сложное – это работа со светом. Это самое сложное и так дальше, но при работе со светом, почему вот молодые операторы, я смотрю, они теряются на площадке, когда приезжают
вот, и свет, все прочее. Ну, часто, во-первых, начинается какая-то ажиотаж, режиссер быстрее, то, другое, третье. Всегда, мне кажется, надо определить, ну, во-первых, генеральную точку, откуда будет, какая будет мизансцена, и оператор должен для себя решить, какой эффект света он хочет сделать, а потом, так сказать, после, ну это все, конечно, я вам говорю теорию, эффект света, а потом характер. Эффект и характер, вы понимаете, это немножко они отличаются между собой, потому что один и тот же эффект может иметь разный характер, то есть различный контраст освещения, различные соотношения на актере и между актером и фоном и так дальше. Но это все больше касается, бесспорно, игрового постановочного кино, я имею. В документальном кино я имею, честно вам скажу, очень малый опыт, вот кроме вот этих охотничьих программ, это одно, или, допустим, там пару документальных фильмов о своем режиссере Иване Миколайчуке я снял, документальный, так сказать, фильм «Тризна», вот, с Анатолием Сырых. Я считаю, что очень хорошая картина, ну, в первую очередь, режиссерски, конечно. Вот, то тоже приходилось, вот даже снимая тоже интервью где-то, но, во-первых, если кино насыщено сплошными интервью, говорящими головами, это уже, так сказать, не кино, я считаю. Это даже на сегодняшний день, я считаю, даже для телевизионных программ это день вчерашний, понимаете, это никто не смотрит. Вот, слушать нужно, так сказать, видя другой, наверное, так сказать, ряд и так дальше. Но даже при том, если приходится снимать интервью, конечно, надо тоже решить какой-то интересный свет и подумать о том, в чем одет актер, и на какой фон, или не актер, а ваш герой-персонаж, и где его разместить, и так дальше, или используя, так сказать, всегда надо не так, что вот режиссер сказал, вот здесь будем снимать. Знаете, как есть анекдот, идут режиссер и оператор по лесу, собираются снимать сказку какую-то таинственную, идут, чем глубже в лес заходят, все темнее становится, и темнее, сумрачнее, такое настроение. Наконец-то они вообще заходят куда-то на поляну, только тонкий луч света попадает. Режиссер говорит, вот здесь мы будем снимать наши главные сцены. А оператор говорит, нет, здесь мы будем проявлять нашу пленку. Понимаете, в чем дело? Вот, потому что режиссер тоже должен думать о операторе, так сказать. Ну, нельзя в любых условиях сделать какой-то идеальный или хотя бы хороший свет. Вы думаете, те операторы, которые вы видите и думаете, что это так, вот где угодно он может все, что угодно создать. Вранье все это. Любой оператор, самый талантливый, всегда ищет те условия, которые позволяют ему что-то создать, понимаете, в чем дело. А вот это у некоторых мышление, это псевдо, это фальшь. Хорошо, если бы журналисты нашим это рассказали, то зачастую уезжаешь и говоришь, так, вот тут интервью, вот тут интервью, вот тут интервью, говоришь, а чем перебиваться? Ты скажи, это вчерашний день. Короткий вопрос, может, сейчас, я хотел вопрос тоже свой задать. Назовите, пожалуйста, основные ошибки современных операторов, которые сейчас совершают на телевидении, в кино и так далее. Ну, вы знаете, многие, я вот на канале СТБ 150 операторов на сегодняшний день. Из них людей с образованием, ну, наверное, человек 50-60, которые то очно, кто заочно закончил. Основной контингент операторов со всей Украины, это и программисты, и парикмахеры, и кого только, так сказать, нету. И одно дело ошибки этих людей, одно дело ошибки, которые тут очень сложно все это. Ну, например, что я заметил? Ошибки, которые непонимание абсолютно, что такое фильтры даже элементарно на приборы, что такое свет, это ошибка. И особенно даже работая на натуре, бесспорно вам приходится работать с отражателями. Вот, потому что вы не всегда на натуре выезжаете со светом подключиться, хотя на сегодняшний день
приборы уже, которые можно от батареи работать и так дальше, подсветку какую-то. Вот это неумение разместить снимаемого в удобной, так сказать, зоне световой и в какой-то степени повлиять своими теми же отражателями на изменение светового, так сказать, рисунка. Вот направление, сила, потом, так сказать, вот это очень часто используют, или вот эти, как они называются, лайт-диски вот этой зеркальной стороной дают такой жесткий, ужасный, так сказать, полузеркальный свет. Вот, и так далее. Потому что это должен быть или диффузный свет, или диффузно направленный в зависимости. Понимаете, оператор должен знать даже элементарные вещи. Вот, допустим, я начинаю молодых операторов, они говорят, а зачем нам это знать? О том, что есть четыре вида отражения и пропускания. Зеркальные, диффузные, диффузно направленные и смешанные отражения. Казалось бы, ну, бред какой-то для оператора, но потом они начинают понимать, а зачем это все, понимаете, в каких случаях нам нужна отражающая поверхность. Казалось бы, элементарная вещь, но она играет очень большую роль. Вот. Но основные ошибки, я вижу, это всегда работа со светом. И непонимание, я иногда вижу, ну, такие ляпсусы, ну, понимаете, вот эффект. Ежели человек сидит возле, вот я смотрю, многие, сейчас на СТБ стали ребята там намного лучше, вот, там долгое время мой друг, оператор Валера Анисимов поработал, сам киношник поработал главным оператором, я прочитал там курс лекций, вот, рассказал, показал и ролики, и все прочее, и ребята, так сказать, намного исправились. Но они не понимали, что если даже элементарных вещей сидит человек, возле него стоит свеча, а основной источник света у него идет с противоположной стороны. Потом, что такое понимание, ну, я думаю, что вы все это понимаете, цветовая температура. И как использовать иногда в съемке приборы с разной цветовой температурой. И знать, какие фильтры CTO, CTB применить в данном случае, восьмушку, где четвертинку поставить, где половинку, где что и так дальше. Вот, когда оператор работает на телевидении, вот, и не понимает, что, почему люминесцентный свет, который там где-то вы приехали в интерьер, и вы не можете сбалансироваться, он зеленит, и какой фильтр поставить, и так дальше, не понимает. Понимаете, вот как ни смешно, оператор должен знать, что такое аддитивный синтез цвета, что такое субтрактивный синтез цвета, чтобы он всеми операторскими этими мог пользоваться спокойно на научной, я считаю, основе, а не методом тыка. Когда я спрашиваю оператора, ему надо пригасить свет от дедалайта, он мне берет, так сказать, я вижу на глазах, и он берет реостатом, убирает 70%. Я говорю, что ты делаешь? Говорит, нет, тут много. Я говорю, правильно, уменьшить надо. Но ты посмотри, что ты делал. Ты, хотя там на начальных стадиях цветовая температура не падает. Вот, даже на дедалайте после какого-то момента, слава богу, но о этих лампах новых, светодиодных, это потом. Ну вот, что ты делаешь? А как мне его уменьшить? Я говорю, ну надо уменьшить другим путем. А каким? Ну я нейтрально-серым фильтром. Он берет нейтрально-серые фильтры, если нарезка даже есть, и он не понимает, что такое фильтр 0,3, Белла, 0,6, 0,9, 1,2, в каких случаях это. И он начинает методом тыка. То один тыкнет, то другой тыкнет, пока это. Я говорю, ты должен понимать, какой нужен фильтр, понимаете, или точно так же с этими CTO, CTB или другими, так сказать, минус грин или плюс грин, когда иногда надо, вот, надо понимать, зачем ты его ставишь. Вот в этом и ошибка, непонимание самого сути, вот, и непонимание, что ты хочешь конкретно иметь на экране.
Вот, и беготня молодых к монитору, все время сюда поправил снова, а это отдавай сюда, вот такая работа. Где можно все это почитать? А? Какой, ну, кого, кого почитать желательно, хотя бы из основ, по теории книг? Вы знаете, к сожалению, таких очень серьезных книг, но начать бы, я считаю, если у вас, так сказать, нет образования такого и нет литературы, я бы рекомендовал вам начать с такой книги, достать кто-то в Санкт-Петербурге, если будет, я могу, дадите телефон, я вам перезвоню конкретно, что это за издательство, потому что ее так тоже не в, в киношколе в Санкт-Петербурге. Есть хорошая киношкола. Они издали, автор, по-моему, Ландо, книга «Фотокомпозиция для киношколы». Вот. Мы сейчас заказали там для первого курса, я просмотрел, молодцы. Они, автор собрал очень много материалов, вот, которые дают очень хорошую, так сказать, основу, потому что все разразнено, нету. Понимаете, в свое время было мастерство кинооператора Анатолия Дмитриевича Головни, который у меня был завкафедрой. Ну, когда это было? Это было другое. Там есть тоже какие-то основы, но они уже немножко как бы не для сегодняшнего дня. Вот с этой книги я рекомендую... А? Нашел? Вот, видишь, вот, постарайтесь. Ее, там человек, вот, мы, спешите, она издана, по-моему, всего 500 экземпляров или сколько. Как она сейчас в электронном виде? Как называется? Да, она есть в электронном виде, но вы знаете, у меня тоже она есть в электронном виде. Если, я, если сможете, достаньте ее, совсем другое ощущение, совсем другое восприятие, абсолютно все по-другому. Когда, вот. Так? Когда вы вот так вот возьмете, ей-богу, нет, это... Я несколько лет учился не читать. Монитор – это какое-то все-таки механистическое электронное восприятие, понимаете? Электронная книжка, а? iPad, это все делается. Ну, просто по монитору ты не видишь. Да, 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 ну восприятие немножко другое. Ну, поверьте, ну, может, это мое субъективное и так дальше, но... Да, рекомендую. Там очень хорошо многие вещи, так сказать, описаны и для фотографа. И эта книга рассчитана для операторов. Вот. Тем более мне приятно, что в этой киношколе до сих пор преподает оператор, который снял и ведет курс «Белое солнце пустыни». Эдуард Дрозовский, а мне еще приятно, потому что я с ним на одном в советские времена был такой ежегодный конкурс операторов на лучшее использование отечественных кинопленок. И один год проводился в Шостке, другой год в Казани. Вот. И так я там с ним познакомился, мы с ним разделили первое место. Вот. Но он был известный уже оператор «Белого солнца пустыни», а я еще был никому неизвестный оператор фильма «Вавилон 20». Но мы поделили первое место, потому что это сейчас, ребята, когда матрица у вас, 500 ISO и так дальше, а когда мы снимали на пленку 32 ISO, 64 ISO, и когда мне на съемке надо было осветить сцену какую-то, 5 дигов, каждый прибор с дуговыми лампами, 2 дига, белые или желтые угли, и каждый диг неподъемный, с такими реостатами, на которых зимой сушили валенки или жарили яичницу даже. Вот, 17,5 киловатт прибор, и когда иногда на крупный план, у нас был такой Михаил Кириллович Черный, ставил на крупный план 3 дига за сеточками, аркозолями и так дальше, 50 киловатт света на крупный план. Вы можете себе... это все сейчас кажется, что невероятно, но это было. А сейчас, имея... вот, ну, я не вижу, так сказать, ну, наверное, скоро и у вас будет этот светодиодный свет. Да,
Да, уже есть, он есть. Но я вот сейчас столкнулся со светодиодным светом вынужденно, потому что по этой картине, которая пока не состоялась, мы должны были снимать в музеях, там, в Олеське, в замке, еще, где категорически нельзя использовать приборы, которые выделяют тепло, ну а кинофло они чуть-чуть выделяют, допустим, ну уж больно они дают такой рассеянный свет. Стал вопрос о использовании каких-то светодиодных приборов. Ну и стал вопрос, значит, нашли фирму, которая поставляет, я до этого не был, оказывается, эти приборы имеют, так сказать, так званый, как, по-моему, коэффициент цветопередачи, вот, который там или 60%, 70% или 80%, от этого такой страшный диапазон ценок, почти один и тот же, казалось бы, прибор по мощности, а цена в трех абсолютно разная. И стоит вопрос, а почему же, так сказать, цветопередача, которую при этом далеко не идеальная, мы не можем добиться той качества цветопередачи, как перед другими источниками лампами накаливания. И вот тут тоже теория, которую оператор должен знать. Что такое спектр, что такое беспрерывный спектр, и какой спектр дает светодиодные лампы, что он с разрывами, и какая ширина вот этого синего, зеленого, этого, значит, он каждый цвет дает ущемленным, урезанным, он не дает нюансов, то есть нету всех длинных, вы знаете, 380, 720 нанометров и так дальше, видимая часть спектра, и она непрерывная. А тут разрывы, то есть нету каких-то длин волн. А как мы можем тогда при этом в нашем многообразии получить этот цвет? Поэтому, в первую очередь, теория и понимание, а потом мышление. Как можно больше смотреть живописи, вот, обязательно. Как можно больше смотреть хорошие фильмы, не смотреть дерьмо, а смотреть, так сказать, настоящие фильмы, где работают классные операторы, смотреть и анализировать, и самому приходить к каким-то мыслям. Вот это, я думаю... А какие бы вы фильмы порекомендовали посмотреть? Ну, вот, знаете, у меня так... давайте, дайте мне один имейл, я не буду, так сказать... Вы мне отправите, да. Я Роману дам. Да, я... Валентина Владимировна, вы мне напомните. У меня есть целый список, поэтому сейчас, понимаете, на память напрягать и так есть, дальше. Да? Вот, есть список фильмов, которые я рекомендую операторам молодым обязательно посмотреть и сделать для себя определенные... Валентин Владимирович, последний вопрос. Вы для себя сами состоялись больше уже, как кинооператор или как фотограф? Нет, как оператор. Фотография у меня своего рода хобби. Я считаю и всегда всем операторам говорю. Я удивляюсь, если оператор без фотоаппарата. Я вот вам скажу, я без фотоаппарата не езжу. Вот. Почему? Потому что аппарат это и записная книжка. Это, так сказать, и тренинг постоянно, который вы тренируете свой глаз. Понимаете, в чем дело? Поэтому я всегда езжу только с фотоаппаратом. Вот. И, вот, и обязательно, так сказать, да. Обязательно. Последний вопрос. Вы вот, сейчас вот ехал. Ну, Сергей. Владимир. Кто, а? Владимир. Владимир. Владимир, наверное, там в интернете видел. Я вот буквально позавчера там, я был на родине, на Полтавщине ехал, увидел какой-то пейзаж. Я не мог, понимаете, не снять, хотя этих пейзажей десятки тысяч, все прочее, в этом интернете все прочее. Но для меня я не могу ни остановиться, ни снять. Я остановился, жена говорит, поехали, темнеет, уже все прочее, там показать им надо ехать до Киева. Нет, я остановился, перешел дорогу, снял этот пейзаж, приехал, обработал его, получил, так сказать, 80 лайков за сутки. Понимаете, о том, что этот пейзаж кому-то принес радость, понимаете? А я принес кому-то радость.
значит и мне радость. Понимаете, я тогда ощущаю, что я все-таки что-то могу, есть еще порох, пороховница и то, другое, третье. Поэтому вот человек, оператор без фотоаппарата, пусть даже, вы знаете, я половину своим студентам показываю, если у меня нет фотоаппарата, я снимаю мобильным телефоном. У меня громадная серия «Киев сегодня» по определенным дням. Вот, зайдете в Facebook, можете посмотреть в Фейсбуке, где, допустим, там 23 апреля 2013 года. Я иду, и у меня есть настроение, иду и снимаю, потом прихожу, и студентам, а ну достаньте аппараты, а ну покажите, сколько вы сегодня сняли файлов. Смотрю, ни одного, а вчера ни одного. Я тогда открываю, а я 123. Понимаете, в чем дело? Из них выбрал и довольно, так сказать, интересные репортажные кадры, которые, может, сегодня не настолько, но пройдет 20-30 лет, они станут уникальными. Вот, поэтому оператор без фотоаппарата, я считаю... Вернусь в одно, то, что вы, с чего вы начали с фильма у Параджаны. Нет, я Но я имею в виду, вы не то, что начали, вы сказали, что он о гениальном человеке, но снят плохо. Ну, я не вспомню точно слова. Вы бы хотели снять о Параджаны документальный или художественный документальный фильм? Об этом вы задумывались? Я не знаю, как, честно говоря, как о Параджане снять кино. Если бы я знал, я бы снял. Я вот хороший довольно фильм документальный. Документальный уже неплохие фильмы сделали. Игровой, как сделать фильм, это надо, наверное, быть более гениальным, чем сам Параджанов. Понимаете? Обраться человеку, который, как Фетисова, которая вообще первое игровое кино сама снимала, не имея ни образования, ни опыта, ни, наверное, ни знания, понимаете, то, что она сняла, это просто преступление, потому что там вообще искажены факты, уже хотя бы шла по правде какой-то документальной, исторической, а так вот просто... наслушавшись каких-то баек, не сотворив, ну нельзя. Такую тему только очень сильный режиссер может. Все равно начинается все это со сценария. Начинается со сценария, бесспорно. Начинается со сценария. То есть все-таки и... подумали бы, да, может быть? Не, я это не, я все-таки оператор, я нет, я это не возьму. Да, я понимаю. Что, уважаемые друзья, я понимаю, что у вас тысячи вопросов. И я Юрія Тимофеевича буду клинно, як кажуть на Україні, прохати, коли він нам дасть змогу, якщо приїде він до нас в жюрі, він обіцяє, ну, в нього часто зйомки, як то кажуть, бути, просто провести з вами ряд зустрічей. Я думаю, можна домовитися і такий семінар зробимо. На природі, якось, там, да, шашлика. Да. Щоб це було практично. А не зараз. Я хочу сказати спасибі, кроме Юрія Тимофеевича, которого я, ну, вообще уже замучила. Роману, молодому нашему оператору, который вас собрал, наша Надежда, член актива нашего осередку, вы с ним тримайте зв'язок, він завжди знає про події спілки кінематографії. Спасибо. Приходите за...